Вітаю, Київ 20. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталя Білишева. Просто зараз чи трохи згодом депутати ламають списи через дату інаугурації президента. Що заважає домовитися? МЗС попереджає, Україна може вийти із мінських угод і обіцяє Росії сюрпризи через роздачу паспортів. Чому заяви стають різкішими? Досить волонтерства. Харківська мерія намагається прибрати намет, де збирають допомогу військовим, яку відповідь готують активісти. Привіт із минулого. У Мінінфраструктури хочуть повернути обов'язковий техогляд авто. Чи повернеться разом з ним і корупція? Дата інаугурації новообраного президента України стане відома вже цього тижня. У парламенті зареєстрували одразу 4 постанови, у яких пропонують призначити церемонію на 19 чи 20 травня або ж на 1 червня. Та чи готові фракції проголосувати, знає Ксенія Барвіненко. Дискусії довкола дати інавгурації новообраного президента точаться вже близько тижня. Попри це, голова парламенту оголошує традиційний порядок денний Верховної Ради. Відхилити постанови про скасування закону про мову, розглянути законопроекти паливно-енергетичного комплексу у вівторок і питання ратифікацій у четвер. Наступний блок, який пропонується, це блок питань місцевого самоврядування. Це ми неодноразово піднімали, і в мене є величезне прохання до всіх підтримати в блоці місцевого самоврядування проведення дочасних виборів у місцевих громадах. І, колеги, на четвер я буду до всіх звертатися з великим проханням підтримати такий блок питань реформи парламенту. У нас накопилась велика кількість ратифікацій. Нам буде дуже важливо, щоб ми ключові ратифікації змогли розглянути. І я буду теж пропонувати цей блок на четвер. Утім, ні дня без скандалу в українському парламенті. Двоє позафракційних народних депутатів перебувають вступне слово Парубія і вимагають першочергово розглянути постанови про інавгурацію глави держави. Я вважаю, що першочергово потрібно розглянути питання про інавгурацію 19-го, максимум 20-го. І одразу вручають голові Верховної Ради наручники. У парламенті ж зареєстрували одразу 4 постанови про призначення дати інавгурації президента. Спікер парламенту пообіцяв винести їх на голосування вже цього тижня. Та коли саме – невідомо. Представник глави держави в парламенті Ірина Луценко заявила, що передати новообраному президентові повноваження Петро Порошенко готовий, тільки но парламент визначиться із датою церемонії. Чинний президент України Порошенко готовий у визначений відповідно до статті 104 Конституції час, термін передати владу в межах своїх повноважень, але наголошує на наступному, що визначення дати інаугурації є компетенцією Верховної Ради України. А от Народний фронт уже відхиляє 19 травня для проведення інаугурації. Мовляв, церемонія має бути урочистою, а на цю дату припадає День пам'яті жертв політичних репресій. У день трауру 19 травня ми повинні схилити голову в скорботі і заявити, що ніколи не допустимо диктатури чи реваншу московської гегемонії. Разом з тим, вважаємо, що новий президент Володимир Зеленський повинен прийняти присягу голови держави в урочистій атмосфері. Для цього підійде і інший день. А в блоці Петра Порошенка незадоволені тоном Зеленського під час його останнього звернення. Мовляв, новообраний президент не поважає Верховну Раду, а в демократичній країні це неприпустимо. В демократичних країнах є розділення гілок влади і є повага у відносинах між гілками влади. Це тільки в нашого північного сусіда кажуть, що парламент зобов'язаний, що він не зобов'язаний робити. Тому такий стиль звернення запроваджує дуже небезпечну традицію, бо демократія – це перш за все процедура і повага. Повага, в тому числі, до демократичних виборів. А от «Батьківщина» і «Самопоміч» заявили, дату інавгурації президента треба призначити якнайшвидше, навіть попри загрозу дострокового розпуску парламенту. Наша команда визначила, що ми будемо голосувати за будь-яку постанову 19-го, 20-го, 28-го, 1-го, 2-го червня. Там, де буде консолідація парламенту і так само і погодження нового президента. Але давайте ми просто рухатися далі. Добре, пройшла інаугурація.
президент набув владу. І не має значення, будуть чергові або позачергові вибори, якщо залишаться на посадах всі ті люди, які сьогодні на посадах, ніяких змін ні на перший, ні на другий, ні на третій день після інаугурації не буде. Сценарій розпуску має ймовірність в будь-якому випадку. В будь-якому випадку. І якщо б парламент мав дискусію живу з новообраним президентом, то б ця ймовірність була меншою. Будь-яка політична сила, в тому числі партія «Самопоміч», яка на з'їзді це обговорила і сказала, ми готові до виборів. Чи вони будуть достроковими, чи вони будуть в термін. А радикали закликали звернути увагу на соціальні питання, переглянути пенсії та зарплати, знизити тарифи. Я закликаю голову парламенту, всіх лідерів фракції, радикально змінити порядок денний цього парламентського тижня. Перше, це ключові закони, спрямовані на встановлення відповідальності перед громадянами, перед українцями, президента, депутатів і суддів. Друге, це перегляд бюджету. І вивільнені від корупції мільярди спрямувати на перегляд пенсій, підвищення заробітних плат, встановлення справедливої ціни на газ. Попри дискусії та спроби відтермінувати інавгурацію президента, щоб не було можливості розпустити парламент достроково, народні обранці мають місяць на призначення дати церемонії. Цього вимагає закон України. Тож Верховна Рада має два пленарних тижні, щоб визначитися із датою. Ксенія Барвіненко, Василь Міновщиков, Вадим Свірідонов. Подробиці телеканал Інтер. Сюрпризи у відповідь на паспортні укази Росії анонсував міністр закордонних справ України Павло Клімкін. І навіть припустив вихід Києва з Мінських угод. Про це він заявив у Брюсселі після зустрічі з європейськими колегами. У столиці Євросоюзу сьогодні відзначають 10-річчя Східного партнерства. Олена Абрамович відстежує подію і розкаже більше. Україна, Грузія, Молдова, а також Вірменія, Азербайджан і Білорусь. Стати особливими партнерами цим шістьом країнам Євросоюз запропонував 10 років тому. За цей час держави отримали чимало фінансової та консультативної допомоги. Кілька з них підписали угоду про асоціацію з ЄС, набули право на безмитну торгівлю та безвізові подорожі. Тепер так званим відмінникам варто запропонувати щось нове, наполягають у певних країнах євроспільноти. Вважаю, що має бути чітка європейська перспектива для цих країн. Потрібно надати певний стратегічний план на майбутнє для найупросунутіших держав, таких як Україна, Грузія та Молдова, забезпечивши їх практичними результатами співпраці. Проте після референдуму в Нідерландах Брюссель не квапиться з зобов'язаннями. Голландці, нагадаю, змусили ЄС пообіцяти, що угода про асоціацію не передбачає майбутнього членства. Тож наразі плани на майбутнє Євросоюзу та країн Східного партнерства обмежуються 20 цілями до 2020 року. Я не припиняю повторювати і знаю, що це звучить не вельми привабливо, але країнам, як Грузія, варто матеріалізувати те, що вони вже отримали – угоду про асоціацію, глибоку і всеосяжну зону вільної торгівлі, щоб простимулювати її економічний розвиток. А тоді вже будемо дивитися, які далі кроки робити. І наступними кроками займатиметься уже нова команда. Після європейських виборів, які відбудуться за 2 тижні, головні обличчя євроінституцій зміняться. Не буде ні Гана, ні Могеріні, ні Туска, ні Юнкера. Та сучасні виклики і проблеми від цього не зникнуть. Очільник українського МЗС Павло Клімкін, який прибув на святкування 10-річчя Східного партнерства, нагадав про факт видачі українцям російських паспортів. За його словами, це становить також загрозу для багатьох країн ЄС. Європейський Союз розуміє, що на цей раз якимись формальними санкціями, персональними, вже нічого не має закінчитись. От це буде точно те, що у нас називає зрада. Якщо ми зробимо 10, 20 людей, 50 поставимо під санкції, це не відповідь. Євросоюз має дати консолідовану і сильну відповідь, вважає Клімкін. Проте ухвалювати нові санкції через паспорти ЄС наміру не має. Україна тим часом готує свою відповідь Москві. Поділились ідеями та обговорили здобутки й лідери країн Східного партнерства. На святкову вечерю їх зібрав президент Європейської Ради Дональд Туск. Долучилися і засновники цього формату – колишні міністри закордонних справ Польщі та Швеції Радослав Сікорський і Карл Біль. Єдиний, хто не приїхав – білоруський президент Олександр Лукашенко. Я запропонував низку речей для того, щоб ми не знижували темпи нашого співробітництва з
Європейським Союзом. Це вдалося. Велику увагу було приділено продовженню санкцій. Ті кроки та зовнішня політика, яка останні 5 років проводилася в Україні, сьогодні дозволила стверджувати, що Україна завоювала високий авторитет. Продовжиться святкування і у вівторок вранці конференцію високого рівня. Там про здобутки та нові цілі дискутуватимуть міністри та глави держав Східного партнерства. Із Брюсселя Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Вихід із Мінських угод – це прямий шлях до загострення ситуації на Донбасі. Про це йдеться на офіційному сайті опозиційної платформи «За життя». Так, опозиціонери відреагували на заяву міністра закордонних справ Павла Клімкіна про готовність відмовитися від дотримання Мінських угод. Це небезпечна політична провокація, яка може призвести до зриву всіх спроб мирного врегулювання конфлікту. Так вважають усі ці політсилі. Там наполягатимуть на неухильному дотриманні Мінських угод, а також невідкладному початку прямих переговорів з усіма сторонами конфлікту та на активізації нормандського формату цих переговорів. На Донбасі сьогодні 4 обстріли поблизу Богданівки, Авдіївки та Луганського. Бойовики вели вогонь по українських підрозділах із гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Втрат серед оборонців немає. Гаряче було й біля Мар'їнки, неподалік від Донецька. Містом пролягає лінія фронту. Бойові дії там точаться постійно. Останніми днями військові спостерігають загострення ситуації. Під час травневих свят відбувається те, що вони порушують скамтек режим тиші, деколи прострілюються і з великокаліберної зброї. Певний час до того противник використовував безпілотники і на протязі декількох днів вони наносили вогневі враження з допомогою скидання ручних гранат і саморобно їх обробили для того, щоб просто надати їм сам кут польоту. На Рівненщині невідомі кинули гранату у будинок лісничого. Снаряд розірвався у кімнаті, де зазвичай спить 3-річна дитина. У цей час вдома нікого не було. Хто стоїть за цим нападом, з'ясувала Сніжана Сидорук. Воронка від гранати. Кинуто вона через це вікно. Спочатку розбили, потім була закинута гранатами. Величезна діра в підлозі, побиті уламками стіни, стеля та всі меблі. Так зараз виглядає спальня в будинку лісничого із села Яцьковичі. Тут опівночі розірвалась граната. Вибух чули сусіди. Проснувся від того, від поштовху. Сотрясло дом і все. Стали, подивились в окно, нічого не горить, не димить. У будинку на момент вибуху нікого не було. Уся сім'я поїхала в Рівне на весілля. Коли повернулися додому, застали кімнату зруйнованою. Ми женили сина і зайшли в хату і побачили в кімнаті, де живе наша невістка Юля, син і Сережа, і їхній син або наш внук Захарчик, що включене світло, відкрили і побачили, що таке в кімнаті. Ну, все побито, все потрощене. Юрій Гапон уже майже чверть віку очолює одне з найбільших лісництв Березнівського лісгоспу. Чоловік упевнений, його хочуть залякати. Я думаю, що ми декому заважаємо, тому що проводимо охорону лісу і заважаємо декому красти ліс деяким органам. До цієї ж версії схиляється і керівництво лісгоспу. Кажуть, на їхніх працівників нападають не вперше. Причому дедалі зухваліше. Один був факт – це вночі побиття працівника лісової охорони. І 2 рази стріляли житлові будинки, де проживають. А це вже виходить 4-й випадок, коли лісничому кинули гранату в будівлю. У поліції досі не знають, хто ці люди, які обстрілюють і б'ють лісівників. Однак уже точно можуть сказати, цього разу в помешкання підкинули бойову гранату РГД-5. Було вилучено осколки, ймовірно, гранати вибухового пристрою, зафіксовано місце події, спальну кімнату, зафіксовано ймовірний підхід та відхід злочинців, застосовано службових собак. Родина лісничого приголомшена. Кажуть, такого подарунку на весілля аж ніяк не чекали. Я дякую Богу за те, що моїх дітей там у кімнаті не було, що всі залишилися живі і здорові.
А хай те все остається на їхній совісті. Люди кажуть, не почуваються безпечно у власному домі. І дуже сподіваються, що нападників знайдуть. Їм загрожує до 7 років ув'язнення. Ольга Трибинська, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Подробиці. Телеканал Інтер. Рівненська область. Рейс до Брюсселя замість Москви. Американський держсекретар Майк Помпео, який у рамках візиту мав прибути сьогодні у російську столицю, несподівано змінив плани. Що це означає і з якою метою глава Держдепу летів у Росію, розкаже Дмитро Анопченко. Сьогоднішній день головний дипломат Америки дійсно мав провести в Москві. У програмі, яку довго і складно узгоджували, зустрічі із представниками посольства, які працюють в Росії, бізнес-лідерами та учасниками американських навчальних програм, а потім офіціоз – покладання квітів до могили невідомого солдата біля Кремлівської стіни. Але несподівано Держдеп повідомив – плани помінялися. Щоб зрозуміти, наскільки різко все змінили, варто сказати, що повідомлення про скасування московської частини візиту прес-секретар Держдепартаменту розіслала журналістам електронною поштою лише сьогодні о 7:42 ранку. Ось воно. І підтвердила, що відвідання Москви таки не буде. По дорозі з Вашингтона Помпео відвідує Брюссель для переговорів. Втім, завтрашня частина його візита, тобто перемовини у Сочі, залишається незмінною. І все це дало привід для розмов. А що ж відбувається? Це дипломатичний демарш? Чи все ж таки проблеми з логістикою? Сьогоднішні імпровізовані переговори в Брюсселі присвятять Ірану. Конфлікт загострюється і загрожує перерости у військове протистояння. І Помпео потрібні не просто запевнення в підтримці, а конкретні обіцянки від перших осіб ЄС, які дадуть віч-навіч. Тому буде розмова із першими особами МЗС ключових партнерів – Британії, Франції, Німеччини, а також із головою дипломатії ЄС Федерікою Могеріні. А далі зі столиці Євросоюзу держсекретар попрямує у Сочі, де матиме переговори із російським міністром Лавровим. І якщо вони пройдуть успішно, то і з Путіним. Що означає скорочення програми і скасування московської частини візиту? Єдиної думки поки що немає. Одні дипломати кажуть, в тій будівлі давно вже проблеми з логістикою. Зокрема, 7 травня Помпео чекали у Берліні, там у нього мали бути переговори із Хайко Маасом, із Ангелою Меркель. Втім, замість цього він полетів у Багдад. І пунктуальні німці дуже образилися, адже про відмову повідомили буквально за кілька годин. Але в цьому випадку, кажуть, це більше накладка. Що стосується московського візиту, то високопоставлений дипломат сказав мені, що тут не тільки логістика, тут ще й сигнал Кремлю. Мовляв, таким чином держсекретар показав силу. Продемонстрував, що в переговорах Москва повинна бути зацікавлена більше, ніж він сам. І що Лаврову, а можливо і Путіну, варто піти на поступки. У тому числі під час обговорення двох головних питань цих російських зустрічей – контролю над озброєннями і регіональних конфліктів. Серед яких, уточнивши, про що саме буде розмова, у Держдепі назвали Україну, Венесуелу, Іран, Сирію і Північну Корею. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Минуле наздогнало засновника Вікілікс. Шведська прокуратура відновила розслідування проти Джуліана Асанжа у справі щодо зґвалтування. Провадження закрили 2 роки тому через відсутність обвинуваченого. Із подробицями наш британський кореспондент Світлана Чернецька. Джуліан Асанж зараз перебуває у лондонській в'язниці суворого режиму «Белмарш». Тут він відбуває покарання за порушення умов виходу під заставу. 50 тижнів за ґратами він відсидить за те, що не з'явився на слухання щодо екстрадиції в Швецію. Сталося це 7 років тому, коли Асанж попросив притулку в посольстві Еквадору. Тоді Лондон саме вирішував, чи видавати його Стокгольму, де розслідували справу щодо зґвалтувань. Одразу 2 жінки звинувачують Асанжа у сексуальних домаганнях після конференції «Вікілікс» у 2010-му. Я постановила відновити розслідування. Є серйозні підстави підозрювати Асанжа. Ухвалу про закриття справи було прийнято на основі того, що присутність Асанжа на суді була неможливою. Тобто рішення не базувалося на обставинах справи. Сам Асанж заперечує звинувачення у зґвалтуванні. Наполягає, усе відбулося за згоди жінок. А втечу до еквадорського посольства пояснює професійною діяльністю. Мовляв, не хотів потрапити у Вашингтон, де влада називає його ворогом народу. Асанж став світовою знаменитістю після публікації секретних матеріалів Держдепу та Пентагону про участь Сполучених Штатів у війнах в Афганістані та Іраку. Зокрема, про розстріл мирних жителів американськими військовими. Наразі в Лондоні розглядають запит
США щодо екстрадиції Асанджа. У Сполучених Штатах йому загрожує 5 років за ґратами за змову з метою зламати секретний урядовий комп'ютер. Але тепер і Швеція вимагає видати засновника Вікілікс. За набагато серйознішим обвинуваченням воно передбачає покарання пожиттєвим ув'язненням. І тепер слово за міністром внутрішніх справ Великої Британії. Він має вирішити, кому ж віддати ув'язненого. Швеція лише сподівається, що рішення ухвалять до серпня наступного року, адже тоді стікає термін давності справи. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». 2 мільярди гривень соціальних виплат держава заборгувала українцям. Понад 3 місяці фонд соціального страхування не відшкодовує лікарняні та декретні. У парламентському комітеті з питань соцполітики пропонують погасити заборгованість за рахунок збільшення єдиного соціального внеску. Там сьогодні провели 6-ту термінову нараду з цього питання. Сложилась экстренная ситуация, когда на протяжении третьего месяца правительство не реагирует на то, что бюджет фондов социального страхования, можно сказать, абсолютно пустой и на грани банкротства. Завтра мы обращаемся к спикеру парламента, обращаемся к премьер-министру с требованием срочно принять меры. 6-е уже заседание я провожу из-за этой проблематики. І я все рівно доб'юся, щоб було видно системне рішення. А я вважаю, що потрібно збільшити частину із ЄСВ на ці потреби, на фонд. Щоб ті, хто найменш захищений, кого спіткало горе, хто помер, хто, слава Богу, народив дитинку для нашої держави, для своєї сім'ї, або хто захворів, не дай Бог, вони могли отримати автоматично ці гроші. Скандал навколо волонтерського намету у Харкові. Уже 5 років шатро стоїть на головній площі міста. Чому мерія оголосила про намір демонтувати його та як відреагували активісти – подробиці далі. Волонтерський намет на площі Свободи облаштували у вересні 2014-го. І сьогодні тут чергують волонтери, плетуть маскувальні сітки для фронту, збирають гуманітарну допомогу. Приносять, ну, спочатку це була і їжа, і одежа, і все, що завгодно. Щось із їжі таке домашнє, щоб, так би мовити, особливо для госпіталя, от, для поранених. Приносять теплі речі взимку, тому що це завжди потрібно. 8 травня на сайті міськради з'явилася петиція, нібито від харків'ян, які просять прибрати з головної площі міста намет. Міський голова підтримав. Їй там не місце, цієї палатки. Тому, якщо ця петиція не бере достатньо кількість голосів, ми будемо виконувати рішення, то, яке буде прийнято. Буквально за 2 дні відозва набрала необхідні 5000 голосів. Активісти кажуть, не випадково. Цікаво спостерігати про те, як швидко ця петиція розкручується. Навіть є повідомлення щодо прохання бюджетників, що вони голосували. Є публічні заклики від правкомів в університетах, наприклад, в ХАІ, щоб студенти підтримували. Одразу після цього до волонтерського намету з мерії принесли припис. Якийсь парковщик приніс і сказав, що в нас все заважає, чи паркування, чи чомусь. І щоб в 3 дні ми його розібрали. Але ні, ми його розбирати не будемо. Ми захищені Конституцією, і ніхто не має права нам давати такі приписи. На захист напередодні на Народний віче зібралися більше 500 жителів міста. А сьогодні зранку біля намету вже були комунальники із технікою. Співробітники тепломереж почали розгортати свій паркан. Вода з'явилася, треба відкачати воду. Ага, це треба розгріти, так? Не треба нічого рити. Відкрити люк. Опустити шланг, відкачати воду і все, і уїхати. Та роботам завадили активісти. Комунальну огорожу розібрали і виставили своїх чергових. Немає ніяких підстав. Немає в законі таких статей, щоб його демонтувати, розумієте? Бо це завізировано як пікет. І тільки через суд. А не так там десь з адмінресурсу попідписувалися. Харків – це Україна буде і була Україна. У мерії наполягають, документів на розміщення на площі намету в них немає. Бути громадською приймальною для нардепів він також не може, бо це, мовляв, не капітальна споруда. Наступного тижня збереться виконком міськради. І якщо чиновники ухвалять рішення, намет знесуть примусово. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Харків. Негайно відремонтувати дороги вимагають активісти у Чернівцях. Сьогодні влаштували збори із перевізниками та владою у сесійній залі міськради. До чого домовилися, знає Ольга Паламарюк. Це вулиця Хотинська у Чернівцях. Об'їзна дорога державного значення, уся в ямах і вибоїнах. Де-не-де видно залишки асфальту. Його вкладали понад 30 років тому. Основні ями, звичайно, вони були ще до зими.
сподівалися, що вони, не знаю, може снігом прикидає їх, але з розтаненням снігу ще ситуація погіршилась. Тобто кожним місяцем під час проходження дощів дорога проходить руйнацію. Водії розповідають, у такому стані більшість міських доріг. Подекуди вулиці не ремонтували десятиліттями. Коли ж за роботи нарешті візьмуться, активісти вирішили спитати в чиновників і сьогодні прийшли в міську раду. Сьогодні ми отримуємо кучу чиновників в управлінні, в автодорі, в обласному. Що ці чиновники? Вони просто, крім того, що розводити руками і що грошей немає, нічого не роблять. Активісти порахували, щомісяця водії викладають десятки тисяч гривень на ремонт автомобілів. Потерпають від жахливого покриття й перевізники. Щодня додатково віддають 300 гривень. Це збитки на супутні витрати. Получається, по розписанню, согласно розписанню, виїжджають на автобус кожен день 250 автобусів. Це несложно підсчитати, щоб определити затрати, убитки, які несут перевозчики. Не говоря о том, что они также не могут не обновить рухомий склад, вплоть до того, что рами переламываются в автобусах. Від початку минулого року лише у Чернівцях зареєстровано понад 500 вимог до міської ради щодо усунення аварійного стану доріг, розповідають у патрульній поліції. Іноді доходить і до суду. За 18 рік, 2018, видали більше, ніж 450 таких вимог. І в цьому році ми вже маємо більше, ніж 180 вимог на усунення недолі. Видається вимоги, яка в подальшому нами контролюється, вона є обов'язково до виконання. Чиновники погоджуються, ремонтувати потрібно майже всі міські вулиці, та коштів вистачає тільки на одиниці. В цьому році виділено 140 мільйонів гривень на капітальний ремонт. Це як мінімум в 5 разів більше, ніж це було в попередні роки. Ось, звісно, цих коштів недостатньо, тому тут дійсно уряд мав би долучитися до цієї роботи. Ми свою роботу робимо. Знайти гроші можна, переконані активісти, якщо не на місцях, то у столиці. Тому запропонували владі написати звернення до Кабміну. Якщо і там не зарадять, готові перекривати дороги. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Чернівці. Обов'язковий техогляд для усіх автомобілів хочуть повернути. На сайті Міністерства інфраструктури оприлюднили проєкт закону, за яким перевірки всіх транспортних засобів відновлять вже з 2022 року. Подробиці у матеріалі моїх колег. За 3 роки в Україні мають повернути техогляд для всіх категорій автотранспорту. Насамперед, це одна з вимог договору про асоціацію України з ЄС. Пасажирські автівки, що мають не більше як 8 місць, повинні будуть проходити перевірки на технічний стан через 4 роки після початку експлуатації, а потім кожні 2 роки. Подібна практика в Україні вже існувала, та її скасували в 2011-му через корупційні зловживання. Ліві гроші платилися, проходив техосмотр. Ну, мабуть, такого не треба. Зачем платити ліві гроші в розводі корупції? Я ніколи не проходив техогляд. У мене машини були класні, питань нема, вони пройшли. Проблеми ж робилися навіть не за технічного стану. Проблеми робилися із-за того, що ти 40-й в черзі, тобі треба відпроситися з роботи, день простояти. Мабуть, є варіант повернення корупції, але техосмотр потрібен. Обов'язково. Скільки машин їздить з дуже печальним состоянием. Думаю, что это осложнит немножко вот ситуацию для автомобилистов. С другой стороны, повысит безопасность на дорогах. Потому что на дорогах довольно-таки много корчей. Коррупционная составляющая была очень много, невероятное количество. Вот. А после отмены намного проще было дышать. Мне кажется, что нужно вернуть. Но передать однозначно в частные руки. В частные руки. Государство не должно даже касаться этого вопроса. Проте у проєкті закону, який вже опублікували урядовці, техогляд проводитимуть експерти, уповноважені Міністерством інфраструктури. Ми бачимо, що знову акредитувати станції на проведення техогляду пропонується буде міністерство. Воно ж буде навчати так званих випускати експертів, які будуть проводити техогляд. Для мене не зрозуміло, хто буде готувати, як буде міністерство готувати цих фахівців. Краще, щоб самі автомобілісти, наприклад, доручити ті ж спілці автомобілістів України, створити такі організації по підготовці. Відповідно до законопроекту, техогляду не підлягають авто, на які поширюється дипломатична недоторканність. А огляд на придатність до експлуатації проводитимуть і в разі зміни власника та виїзду за кордон, незалежно від дати останньої перевірки. Ми розуміємо, що можуть з Литви завозити автомобіль, який не відповідає безпеці дорожнього руху. І проводити потрібно його техогляд.
А навіщо кожний раз, якщо я буду кожний тиждень їздити за кордон, мені що, кожний тиждень проходити техогляд? Незрозуміло. Навіщо проходити техогляд при зміні власника? В тій же Німеччині я пройшов техогляд 3 дні тому, продав вам автомобіль. При зміні власника залишається оця от полосочка на бампері. А ще законопроект Мінінфраструктури забороняє автостанціям, на яких проводять техогляд, ремонтувати машини. Натомість в Європі це не заборонено. Даніл Снісар, Ірина Розова, Андрій Ярковой. Подробиці телеканал Інтер. Купатися чи не купатися? Скільки коштує в'їзд на безкоштовний одеський пляж? Про це після реклами дочекайтеся. В Одесі офіційно стартував курортний сезон, люди потяглися до моря, а там уже традиційно з'явилися шлагбауми. Скільки комерсанти хочуть за проїзд, дізнався Андрій Анастасов. 14-та станція великого фонтана в Одесі. До популярних пляжів веде дорога, але приватне підприємство встановило шлагбаум. За проїзд автомобіля касири вимагають 50 гривень. Такого високого тарифу тут ще ніколи не було, обурюються місцеві жителі. Дуже плохо. Чому саме? Ну, тому що мені треба спуститися туди на 30 хвилин по роботі і обратно вернутися. Я повинен заплатити 50 гривень. Свого часу цю ділянку узбережжя міська влада віддала в оренду комерсантам, а вони дозволили вже іншим приватникам облаштувати тут платну парковку. Проте послуги сумнівні, скаржаться одесити. Навколо сміття, вибоїни, погана розмітка, а головне – немає охорони. Якщо щось случиться, украдеться, розоб'ється, ніхто ніякої відповідальності не несе. Просто обдирання грошей і все. Ми їдемо з 2 дітьми, мало того, що купиш щось дитину, а ще плюс заплати за проїзд, просто за те, щоб під'їхати до моря 50 гривень, дуже дорого. Крім того, людям не зрозуміло, яка частина грошей іде в бюджет. Ось, наприклад, для порівняння, як працює парковка у центрі Одеси. Експерти показують, паркомат видає квитанцію з повним звітом. Час плати, банківські реквізити, номер ліцензії. А ось квитанція, яку дають оператори шлагбаума біля моря. Вказана тільки фізична особа, підприємець. Я нічого не можу сказати, тому що я таких квитанцій не зустрічав. Це просто написаний чек. Тобто я не бачу нічого тут, ну, якоїсь інформації. Как может только ФОП написан какой-то. То есть отследить что-то по этому чеку невозможно. Відповіді на всі запитання ми спробували отримати на підприємстві, що встановило шлагбаум, але там поспілкуватися відмовилися. Тож ми звернулися до одеської мерії. Там кажуть, ситуацію задоволені і не бачать причин для розірвання договору з комерсантами. І додають, якщо не подобається, ідіть до моря пішки. К сожалению, да, не идеальная дорога, не идеальное покрытие, но покрытие там есть. По поводу того, что там не убрано, я обращу на это внимание обязательно оператору, чтобы провели генеральную уборку. Почему 50 гривен, а не 100 гривен? Тут вопрос такой интересный, но пытаются найти золотую середину. При цьому, за словами чиновників, у міський бюджет це підприємство сплачує фіксовану суму паркувального збору. Вона становить, увага, лише 50 тисяч гривень. Навіть школяр може підрахувати. Такі гроші господарі шлагбаума заробляють за кілька днів. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал Інтер, Одеса. Могильник просто неба. На Львівщині фермер скинув у відкриту яму десятки туш свиней. Тепер люди непокоються за своє здоров'я. Що їм загрожує, знає Христина Гашенко. Про могильник для худоби у кінці села Товщів випадково дізнався Володимир Прохомник. Каже, ішов на город і відчув сморід. Все так от гниє, все відкрите. За місцевою свинофермою у ямі з нечистотами лежить не один десяток свиней. Поруч кістки давно виконаних тваринних туш. Ігор Думанський за освітою медик розповідає про небезпеку скотомогильника. Це є джерело страшних епідемій, от, які в будь-який момент, в залежності від умов навколишнього середовища, можуть за рахунок збудників, переносників, можуть викликати величезні епідемії. В нас за останній рік-два в рази збільшилось кількість смуг. Ще десятки кісток свиней лежать на полі, під ногами нечистоти. Тече звідси, аж кінець села, той потік тигнояги. І запахи страшнющі. Сусідні села також чують, всі жаліються, що то вас так чути, що вас так чути. І прошу того зазняти, дивіться, жива кізьго лежить, ну де ж то так можна. А мух того року в квітні місяці я маю ту сітку від мух чорну. Голова селищної ради, до якої належить село Товщів, про скотомогильник не знає, а ось про нечистоти у полі відає. Каже, фермер встановлює спеціальне обладнання, щоб не витікала багнюка. Мовляв, з екологією доведеться ще трохи зачекати. Я думаю, що в цьому році це він вже повинен завершити. Змінімізувати викиди, і щоб не було витіку оцих
продуктів життєдіяльності, тобто тої сечі і гною, щоб це не було десь, тобто, щоб це було все локалізовано на території. Самого фермера на підприємстві немає, він у відрядженні. По телефону пояснює, нещодавно місцевий чоловік навмисне прорвав трубу, тож нечистоти потекли у поле. Щодо туш свиней у ямі, особливого значення, каже, не надав. Я не знаю, за пару тих здоб, я не пригадую часто, де є дно. Я там не зафіксовував, то не є для мене. Я там закопаю, бо дощі були, та й не було під'їзди трактора. Рештки тварин залишати серед поля забороняє закон. В області є спеціальний завод, що переробляє туші худоби. Тож тепер власнику підприємства загрожує штраф за завдані довкіллю збитки. Це забруднення навколишнього середовища. Це забруднення як водойм, які є поряд, так само і землі. Зафіксуємо, відберемо аналіз проби і, звісно, що будемо вживати відповідних заходів щодо тих порушників, які вчинили даний злочин проти довкілля. За мовчанку про нечистоти на полях також доведеться заплатити штраф голові сільради, а це щонайменше 1700 гривень. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область. На Запоріжжі, де немає гір, скелелази змагалися із у спритності та витривалості. На Хортиці відбувся 21-й чемпіонат України із гірського туризму. За що боролися, у репортажі наших кореспондентів. Ось такими стрімкими гранітними скелями вкрита фактично вся західна частина Хортиці. Тож острів на Дніпрі давно вже не просто туристичний об'єкт, а й місце справжніх спортивних баталій. Наразі серед скелелазів. Минулих вихідних тут зібралися команди зі спортивного гірського туризму з усієї країни. Учасники не просто підкорювали скелі, а й виконували складні технічні вправи, одна з яких – порятунок в горах. Самовилази спортсменів із тріщин, условних тріщин, це різні види транспортування условно пострадавшого в коконі, за спиною сопровождаючим і так далі. Самі ж скелелази кажуть, сила м'язів тут не завжди головне. Перш за все треба багато думати, придумувати тактику. Це що заставляє працювати мозок. Раніше подібні змагання проходили в Криму, але наразі спортсмени задоволені крутосхилами та урвищами Хортиці. Звісно, в Україні є ще кілька точок для проведення соревновань. Наприклад, в Южноукраїнській. З точки зору дистанції, може бути там горне препятствие, може краще вийти із-за длинних маршрутів. Ну, а якщо взяти комплексну оцінку, то, мені кажеться, Хортиця – саме удачне місце. Попри складність змагань, кажуть спортсмени, гірський туризм до снаги і слабкій статі. Потому что на самом деле это очень интересно, захватывает опасность, экстрим, адреналин. Люди всегда тяготели к чему-то такому необычному, опасному. Учасники також говорять, долають скелі не лише заради адреналіну та золота змагань. Ну и в основном мы уже ездим не ради побед, а ради так получить удовольствие от дистанции и пообщаться вечером, потому что мы видимся только на соревнованиях, это раз в два месяца, условно говоря. А ще в один голос запевняють учасники, Хортиця – місце енергетичної сили. Тож після фізичного навантаження можна зайнятися і медитацією. Івана Іліна, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, телеканал Інтер, Запоріжжя. Рівно 17 років тому не стало легендарного тренера київського «Динамо» Валерія Лобановського. Вшанувати його пам'ять у Києві сьогодні зібралися сотні людей. Як усе було, дивіться далі. Валерій Лобановський – колись звичайний футболіст, який став легендарним тренером, змінивши історію футболу. Саме з ним динамівці завоювали 13 золотих медалей та 9 кубків СРСР, а після виграшу Кубку кубків та Суперкубку УЄФА у 1975-му про київське «Динамо» заговорив увесь світ. Рідні, друзі, колишні та теперішні гравці. Вшанувати пам'ять Валерія Лобановського на Байковому кладовищі та біля пам'ятника перед столичним стадіоном «Динамо» зібралися сотні людей. Оставив великий слід не тільки в українському футболі, а в історії світового футболу. Дійти до четвертьфіналу, потім до полуфіналу Ліги чемпіонів, я думаю, не скоро вдасться ні одної з наших команд. Західна преса за незворушність та спокій називала його «залізним полковником» та «айсбергом». Радянські журналісти – маятником через звичку хитатися вперед-назад у тренерському кріслі. Але для своїх підопічних він завжди був просто папа. Ось так на нього дивився, він же високий. Суворий, з характером, але справедливий. Згадує свого тренера легендарний футболіст Володимир Мунтян. Залучивши науковців, Лобановський зміг розробити принципово нову математичну модель тренувань. І вона запрацювала. Завжди на крок попереду, казали про Лобановського.
требовательность, ну, выполнять каждый должен, в общем-то, это же работа наша была. Хочешь чего-то добиться, так без труда и ничего не сделаешь. Поэтому он был прав, Валерий Васильевич. А мы с позиции уже игрока рассматривали по-другому, воспринимали. А когда сами стали постарше тренерами, уже тоже, так сказать, изменили свое отношение. 13 травня. Для тих, хто живе футболом, дата сумна і водночас радісна. Саме в цей день, у 1927-му, засноване київське «Динамо». І саме цього дня, у 2002-му, не стало його легендарного тренера. Без прошлого нет будущего. Такие люди нужны не только футболу, а и нашей стране. Мне кажется, если бы было больше таких людей, и в нашей стране было бы больше достижений и успехов. Досягнення Валерія Лобановського відзначають і досі. У березні цього року авторитетне французьке видання «Франс Футбол» назвало його одним з 10 найкращих тренерів за всю історію світового футболу. Олексій Пшемиський, Павло Лисенко, подробиці, телеканал «Інтер». Чесна оренда. У Німеччині хочуть законодавчо зобов'язати орендодавців повертати клієнтам гроші у разі, якщо вони необґрунтовано завищили ціну. Таку пропозицію подала міністр юстиції цієї країни. Деталі знає Тетяна Логунова. Німеччину можна назвати країною орендарів. Більше як половина німців не мають власного житла і винаймають квартири чи будинки. Відносини між орендарями та орендодавцями чітко регулює законодавство. Наприклад, винаймачі помешкання повинні власним коштом раз на кілька років фарбувати стіни. А орендодавці зобов'язані гарантувати чесність і прозорість під час розрахунку орендної плати. Просто так, без пояснень, підняти орендну плату на 100 чи 200 євро власник нерухомості права не має. Зростання цін стримує спеціальний закон. У ньому чітко прописано, орендна плата не повинна перевищувати середньої по місту більш ніж на 10%. І підвищувати її можна лише раз на 15 місяців. Утім, правил дотримуються не всі орендодавці. За статистикою, 75% із них завищують оплату. Раніше недобросовісних власників нерухомості через суди змушували знижувати ціни. Тепер міністр юстиції Німеччини пропонує жорсткіший варіант – зобов'язати їх ще й повертати орендарям переплачене. Цей пункт потрібно удосконалювати так, щоб люди мали змогу повернути вже виплачені гроші. І ми це зробимо. Пропозицію міністра юстиції вже підтримали її однопартійці – соціал-демократи. Демократи-християнські готові до дискусії. Пані міністр кожного дня щось говорить. Це її передвиборча кампанія напередодні перегонів до Європарламенту. Якщо в неї є конкретні пропозиції, хай кладе закон на стіл і будемо обговорювати. Презентувати зміни до законодавства міністр юстиції обіцяє вже найближчим часом. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко. Подробиці німецьке бюро телеканалу «Інтер». Підводні дослідження без занурення. Чеські спелеологи вигадали 3D-технологію для віртуального створення карт затоплених печер. Як вона працює та кому стане у пригоді, знає Ольга Жудецька. Підводну технологію для дайверів-спелеологів розробили сухопутні спеціалісти. Подібний спосіб дослідження використовують для створення карт історичних і археологічних пам'яток, а також у промисловості для огляду важкодоступних місць. Програмісти адаптували нову версію для дайверів. Для 3D-картографування ми використовуємо спеціальний тримач для щонайменше двох камер та дуже потужні джерела світла. Перевага цієї технології полягає в тому, що ми тільки збираємо дані, а обробляє їх комп'ютер в офісі. Щоправда, зовсім обійтися без занурення не вдасться. Одному дайверу таки треба керувати пристроєм. Проте йому не потрібно запливати у вузькі відгалуження. Тож технологія дає змогу проводити дослідження швидше та набагато безпечніше. Завдяки новації ми можемо зрозуміти зв'язок між коридорами печери точніше та детальніше. Комп'ютерна програма об'єднує їх. До всього ми отримуємо багато додаткової інформації про походження печери, її формування та будову. Поки чеські спелеологи випробовують віртуальну 3D-картографію у затоплених печерах неподалік Хінова. Далі сподіваються дослідити інші по всьому світу. Окрім того, нова технологія має полегшити підводну геологічну розвідку, а також допоможе під час рятувальних операцій. Ольга Жидецька, телеканал «Інтер». Від якої стихії потерпають Сполучені Штати? Хто став лауреатом цьогорічної кінопремії «Бафта» та який подарунок приготував Дісней до народження первістка принца Гаррі? Про це та інше в нашому огляді.
Потужні зливи обрушилися на південні штати США. У деяких містах швидкість вітру сягала 130 кілометрів за годину. Буревій повиривав дерева. Вони впали на лінії електропередач. У деяких будинках позривав дахи. У штаті Місісіпі злива спричинила повені. До місця стихійного лиха доправили рятувальників. Вони евакуювали більше як 1000 родин. Місцева влада підраховує збитки. До 77 зросла кількість жертв циклону Фані. Він охопив Індію та Бангладеш ще на початку травня. Рятувальні служби знайшли тіла під завалами будинків. У регіонах, де циклон завдав найбільшої шкоди, продовжують працювати екстрені служби. Вони розбирають уламки і шукають зниклих безвісти. Понад 10 тисяч родин перебувають у тимчасових таборах. Потужні підземні поштовхи відчули жителі на кордоні Коста-Рики й Панами. Постраждали щонайменше 5 людей. Епіцентр землетрусу зафіксували на глибині 19 кілометрів. Стихія вщент зруйнувала 2 житлових будинки, ще 2 частково пошкоджені. Місцева влада підраховує збитки. Затоплені селища, десятки тисяч евакуйованих людей. Парагвай потерпає від потужних злив. Негода накрила країну напередодні. Під водою опинилися десятки населених пунктів, затопило дороги. Місцева влада змушена була вивезти із зони стихійного лиха понад 24 тисячі людей. Усі вони зараз у тимчасових таборах. Працівники служби цивільного захисту забезпечили евакуйованих харчами і ліками. У Лондоні роздали кінопремії «Бафта». Це аналог американської «Еммі». Нагороди вручають за досягнення в галузі телевізійних мистецтв. Офіційна частина церемонії традиційно відбулася в концертному залі «Альберт Холл». Переможцем у номінації «Найкращий актор» став Бенедикт Камбербетч. Омріяну статуетку отримала й акторка Джоді Комер за найкращу жіночу роль. Найкращий серіал року «Убиваючи Єву». Компанія «Дісней» зробила подарунок герцогові та герцогині Сасекським. До народження первістка Меган Маркл і принца Гаррі аніматори намалювали мультфільм про Вінні-Пуха. Це улюблений персонаж Меган. У короткометражному ролику кумедний ведмедик виходить із казкового лісу і прямує до Віндзорського замку, щоб привітати подружжя з народженням малюка. Первісток королівської родини з'явився на світ 6 травня. Хто хоче стати мільйонером по-аргентинськи? Науковець, яка займається вивченням і лікуванням раку молочних залоз, пішла на відому передачу, щоб заробити гроші на майбутні дослідження. І відразу виграла 10 тисяч доларів. Жінка розповідає, вдалася до такого через те, що влада істотно скоротила фінансування медицини. Тож відправила лист у редакцію, в якому пояснила, навіщо їй гроші. І вже через тиждень її запросили на проект, де вона продемонструвала свої знання. Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимось завтра.